У мікрорайонах Коломиї з'являться нові торгові місця. Йдеться про вулиці Січових Стрільців та Бандери. Про це у соцмережах написав очільник Коломиї Богдан Станіславський. Він сподівається, що на облаштовані торгові місця перейдуть ті, хто досі торгував на тротуарах, продаючи власну продукцію. У міській раді вирішили облагородити місця вуличної торгівлі, зокрема, щоб люди не торгували кисломолочною продукцією, овочами, фруктами та іншим. На тротуарах Січових Стрільців, Чайковського та Бандери вирішили у цих мікрорайонах облаштувати міні-ринки, щоб було зручно і тим, хто хоче продати, і тим, хто звик тут купувати. Коломия – це завжди є центр торгівлі. Чи добре це, чи не добре – різні думки. Якщо б всі не признавали цю вуличну торгівлю, не купляли, відповідно, продавці пішли би звідти. Ми взяли собі за ціль упорядкувати всі ці процеси. Як виглядатимуть нові точки для продажу, Богдан Станіславський показав ескізи у соцмережах. Локації для торгівлі облаштують зовсім поруч тих місць, де люди торгують на тротуарах, продовжує міський голова. Я розумію, що люди йдуть біля магазину АТБ, бо великий потік людей. Але ми не можемо так, як воно зараз є. Там були раніше стояли газони, травичка росла, квіти. А зараз це все затоптано, небезпека руху, діти вибігають. Такі місця для продажу планують облаштувати вже до кінця літа. Міський голова каже, сюди навідуватиметься виїзна лабораторія Держпродспоживслужби та перевірятиме продукти на цих ринках. Ще, продовжує Богдан Станіславський, хоче, щоб такі облагороджені локації торгівлі з'являлися і в інших районах міста. Цибулька, петрушка, комусь треба для споживання, комусь і треба жива копійка. Великі ОСББ і кілька будинків, чому не облагородити місце для торгівлі? І хтось з якогось села чи звідкись буде приїжджати конкретно з години до години. Чекаю пропозиції від голів ОСББ чи від інших, хто має якісь ідеї, як це зробити. До слова, планують у Коломиї взятися і за облагородження ринку Торговиця. Бо зараз, каже Богдан Станіславський, торгові місця у жалюгідному стані. В такому стані, якому наша є Торговиця, я думаю, що вона ні в Першу світову, ні в Другу не була, як вона зараз є. Таке враження, що в нас пройшли бойові дії, і от-от фронт тільки що відійшов. Ми починаємо з центру, потім ми перейдемо на Торговицю і на всю навколишню територію.